Jesteśmy w Truskawcu, gdzie wspólnie z naszym ukraińskim partnerem realizujemy program zapomóg finansowych dla uchodźców wewnętrznych z Ukrainy. Te osoby najczęściej pochodzą z regionów dotkniętych wojną, przez co byli zmuszeni opuścić swoje miasta. Jest to często Charków, Ługańsk czy z centralnej części Zaporoże chociażby. Zostali tutaj na zachodzie kraju, gdzie mieszkają albo w centrach dla uchodźców, albo we własnych wynajętych mieszkaniach i potrzebują bardzo pilnie dofinansowania, ponieważ nie są w stanie tutaj pracować. No, my nadajemy humanitarną pomoc w wyglądzie finansowej podtrzymki. Mhm. Polskie Centrum Międzynarodowej Pomocy, KER i my, miejskie rubieże. Nas під нашу допомогу попадає взагалі 6 тисяч осіб внутрі приміщення. Ну, десь ми так 2,5 тисячі сімей. В Трускавець приїхало дуже багато людей з Східу України. Тут вважається більш безпечне місце. У нас так, чим більше на захід, тим здається більш безпечним. Особливо для сімей з дітьми. Тут дуже багато сімей з дітьми. Витрати на придбання яких речей, які необхідні, їжі, можуть зняти готівку і сплатити комунальні платежі. Спасибо організації, що змогла допомогти нам в такий трудний час, тому що виїхала з Харкова вже 4 місяці ми, як временно переміщення особи, хата, дом там, у нас дом поки стоїть, ну, Харків, звісно, дуже нестабільна, тому повертатись не плануємо, тому що малюк, ми будемо зараз здесь. Збираємо хентних уходців, наступно реєструємо їх до нашої бази даних oraz rozdajemy właśnie karty płatnicze, dzięki którym są w stanie realizować płatności. Ja z rodem z Luhanskiej oblasti. My tak, my już тікаємо, nas все звільняють і звільняють. І наскільки наша величезна подяка Польщі за підтримку, за ту допомогу, яку вони оказують. Ми не можемо повернутися додому. Ну і інший фактор, що там все ж таки небезпечно, бо ми з Ірпіня. Є загроза того, що може бути повторне вторгнення зі сторони Білорусі. І другого шансу може не бути вдачно втікти і врятувати життя своєї дитини. Польщу, ну як, думала, але поки що хочеться бути на рідній землі. Вже не було сенсу виїжджати, тому що тільки все погіршувалось у нас вдома, тому народила тут. А ми отримали допомогу від польської організації щомісячно, котра буде на протязі 6 місяців, так, фінансово для мене і для діток. Власне, я готова була їхати додому ще вагітною. Я не розбирала чемодани довго, але вже потім у нас почали ще більше бомбити біля хати. Ми живемо біля аеропорта в Одесі. Трошки страшно, тому чоловік сказав, щоб ми тут залишалися, тому що з маленькою дитиною прятатись по убіжищам важко. Я боюся їхати за кордон, одна з двома дітьми. В Україні краще. Де б там, я розумію, що нам дуже допомагає Польща, ми дуже вдячні за це, але кожен має бути в себе вдома і вдома краще.